Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всім привіт, це Микола Полосін і це традиційно щотижневий дайджест «Кіно Київ кінокиїкен, в якому ми говоримо про кіно у різних його проявах, як воно насичує та змінює наше життя. Говоримо, як завжди, із кінопрофі, які влаштовують різні кіноівенти, і одне з найяскравіших подій, як мінімум травня, це кінофестиваль Молодість. Сьогодні будемо говорити ми із заступником директора кінофестивалю Молодість Гліб Проченков. Привіт, доброго дня усім а, справді молодість. Молодість має стати не лише головною подією травня, але й всього року у кіносфері. Так, слухай, ну був на двох ваших прес-конференціях. Ну, все дуже так ем, імпонує і дуже інтригує. Бачиш, а давай поговоримо гліб спочатку власне про формат. Да, це mm -hmm. актуальна тема в часи пандемії. Кінофестивалі, кінофоруму, кіноподії змінюються, переходять переходять в діджитал. Минулого року ви вразили не тільки Київ, а й Україну і Європу, провівши у гібридному форматі. Що з форматом цьогоріч? Так справді ми були першими, хто провели кінофестиваль у гібридному форматі. Цього року ми продовжуємо цю традицію, і справді будемо теж у гібридному форматі. Буде забезпечена значна кількість офлайн локацій, де можна буде подивитися як конкурсну, так і позаконкурсну програму, так і онлайн-покази на платформі молодіць.ком, а також спецпоказ з нашими партнерами Мегого. Так, добре, що до формату є так, є є є такі зміни. Що ще по змінах? Я знаю, там декілька моментів сюрпризів будуть, в тому числі по програмі. Які зміни давай поки у порівнянні з минулим роком, зазнав кінофестиваль молодість? Ну в першу чергу, зміни, які зазнав кінофестиваль молодість, ми продовжили. Продовжили започаткували зміни в минулому році нашої так. айдентики, нашого стилю, нашої комунікації, в першу чергу, з глядачем, і це те, що ми намагаємося розвивати і сьогодні. Звісно, кінофестиваль розростається, і оскільки у нас 50 років на носі, ми святкуємо ювілей. Тому ми збільшили кількість локацій, на яких буде показані конкурсні, позаконкурсні програми кінофестивалю. Зокрема, це наша основна локація кінофестивальний центр в кінотеатрі Жовтень, який залишається кіно 42, маленький кінотеатр на Подолі, а також кінотеатр «Планета кіно Блокбастер Молі і кінотеатр Оскар в Гулівері. Окрім цього, також ми плануємо ряд проєктів у довженко центрі і кооператив Хаб тобто фестивалю значно більше локації, ніж було в першу чергу. І фестиваль змінюється своїм підходом до комунікації з глядачем і до комунікації з кіноіндустрією. В першу чергу ми собі ставимо за ціль стати основним місцем, де індустрія взаємодіє, де знаходяться нові рішення і позитивні угу. зміни для а, ринку в Україні. У роздумах над вічним не пропусти молодість, 50-й міжнародний кінофестиваль. 50-та молодість має вінчатися дуже класною, продуманою. Розвинутою індустріальною секцією, слухай. Ну я пам'ятаю минулий рік літо і ця шедевральна просто постанова літній кінотеатр під аркою дружби народів. Я так розумію, ви це залишаєте. Бо минулого року це мені здається дуже крута ідея була під час того, як люди могли на свіжому повітрі з виглядом на Дніпро на лівий берег насолоджуватись кіно. Саме так я мені здається, я не назвав це в переліку наших локацій. Це залишається фестивальним містечком. Буде діяти арка дружби народів з кінотеатром Просто небо», де буде показуватися дитяча програма Тінскрін, а також низка спеціальних показів у вечірній час. І церемонії відкриття і нагородження так само будуть на арці Дружби народів, тому. Велкам, приходьте. Велкам то Арка народів. Добре. Слухай, ще ти зачепив айдентику, так? Ну мені здається, що цього року ви ще отак вибухаєте. Просто давай поговоримо. Поправ мені, якщо я не прав. Жовтий колір. Mm -hmm. І по плакатах, які я вже сьогодні кілька днів бачу по Києву, це щось таке стікає. Стікає для мене це метал, який стікає, але я був на прес-показах. Я був, давай розкажемо нашим радіослухачам і ютуб-глядачам, що воно таке, до чого йдуть зміни саме айдентики. А, зразу скажу, що ми насправді вдячні за нашу айдентику нашому креативному агентству, креативному партнеру Федерів Едженсі, які співпрацюють цього року з кінофестивалем. А що значить наша айдентика, Я розповім це насправді олень а, такий авангардний, а, первісний. Зроблений з первісних матеріалів. Якщо ви будете бачити наші афіші по місту, ви побачите цей силует оленя. А всі ці афіші, де не видно оленя, де як ти сказав, щось тікає, це фрагменти цього оленя, його о, рогів і о, фактично цей олень у різних перспективах. Тому о, це олень. Ми намагаємося бути модними, ми намагаємося бути класними. Жовтий колір, який у нас цього року це колір цього року. І звісно. О, ми прив'язуємося до а, того, що молодість раціональна, і вона повинна дивувати. Тому ми дивуємо. І насправді дуже класна штука, кому теж розробляємо, і всі наші афіші вже в місті, і а, ви можете їх побачити. На них є невеличкий QR-код, при наведенні на який а, ви побачите, що це саме значить, що це олень. Клас! Слуха. це доповнена реальність. Ага, ага. Спробуйте. Спробуйте оленя, і ви точно не відмовитесь від того, щоб підвідати молодість? 50 50-й рік слухай, ну такий потужний ювілей. Якщо так коротко, чи можеш згадати взагалі? От я розумію, що це 50 років старше за нас з тобою? Да? Да, да які от зміни від від перших років, так і до сьогодні, які такі глобальні локальні зміни зазнав фестиваль? Один з найбільших у східній Європі? роздумах над вічним. Не пропусти молодість. 50-й міжнародний кінофестиваль насправді, якщо дуже в перспективі такі історичній сказати, кінофестиваль розпочав розпочинався як студентський кінофестиваль, студентський огляд робіт. А у му далекому році, і звісно, радянський період існування фестивалю був саме таким. Він став вже міжнародним за радянського часу, тобто туди приїжджали представники з різних республік радянського союзу. Але все ж таки, це був студентський огляд у 93-му році, з незалежністю вже України, кінофестиваль. Повністю переформатовується і стає дійсно міжнародним кінофестивалем, отримуючи акредитацію ФІАФ міжнародної кіноасоціації. Uh -huh. І таким чином стає справді міжнародним кінофестивалем зі своєю специфікою. Звісно, міжнародні кінофестивалі усі мають свою специфіку. Кінофестиваль молодість має теж. І ми фокусуємося на дебютному кіно, ми фестиваль дебютного кіно, тому наші конкурсні секції прив'язані до дебютів. Але це був 93-й рік. Це був такий дуже важливий майлстоун в історії кінофестивалю. Звісно, 2000-ті, 40-й ювілей, який святкувався теж досить широко в національній опері. Сьогодні ми прийшли в такий дуже дивний час, цікавий в час пандемії до святкування 50-ї річниці. З над вічним. не пропустимо 50-й міжнародний кінофестиваль. І кінофестиваль цього року дуже цікаво, що він збігається з річницею незалежності України 30 тридцятої. Тому у фокусі кінофестивалю, звісно, це буде фокус українського кіно. Ми про українське кіно, яке ми маємо підтримувати як знайомити глядача з цими фільмами, так і розвивати українську кіноіндустрію. Клас, супер. Ну просто так коротко про 50 років незалежності, але досить цікаво. Слухай, скажи, будь ласка, щодо а, давай про програму поговоримо в загальних і рисах. Так, це традиційні секції, я знаю, і це вже буде перша новинка секційна. Розкажи про дебюти. Дійсно, а. у нас цього року нова секція долучається і скажімо так, як подарунок 50 п'ятдесяті молодості від молодості. Це документальний конкурс у міжнародній секції. Конкурсу кінофестивалю а, вперше, тому там буде вісім фільмів. Обов'язково приходьте дивитися, тому що кінофестиваль в першу чергу це конкурсні секції. Звісно, а, це з тих новинок, які з'являються цьогоріч. Також в програмі запланований ряд а, спеціальних показів і невеличких таких а, фокусів і аспектів на а, різних її виявах, тобто це і Square Eyes квадратні очі, тобто, дуже багато різних. Питань, які можна побачити в нашій програмі, тому що програма, як зазвичай, залишається кіно не без питань. Так, це точно. Слухай, ну а скажу тобі одразу, що я був вражений близько трьох тисяч заявок, ви отримали з усього світу на фестивалі, і частина з цього відбирається на міжнародний фестиваль, на мі... Мі... міжнародний конкурс. Да? Частину відбирається на короткий метр, повний метр, українське mm. кіно, документальні дебюти. Скажи, що там по міжнародній програмі? Наскільки от ми можемо на сьогодні сперечатися? Да, із світом змагатися, точніше. Ну, враховуючи те, що це дебютні е, а... Робота, звісно, це має свою специфіку. У... Програма вже була фіналізована У міжнародному конкурсі у повному метрі. Так буде представлений український також один фільм, що теж круто. Фільм називається Ми працюємо на цвинтарі ага. і це клас, тому позмагаємося. Можливо, українського фільму вдасться перемогти. Але звісно, географія вона абсолютно різноманітна. Фільмів було дійсно дуже багато цього року. На кінофестивалі буде представлено з цих трьох тисяч фільмів, ну враховуючи. Конкурсі поза конкурсну секцію порядку 180 фільмів, можливо, дотягнемо до 200. Ще побачимо. А, ну і звісно, ми намагаємося зробити програму а, більш орієнтованою, також і на глядача. А, Тому у нас а, а, є такі програми, як фестиваль фестивалів, наприклад, uh -huh. в рамках якої теж будуть показані кращі, фільми, які вже отримали призи на міжнародних кінофестивалях, таких як Берлінала. Таких як Готеборг, таких як е, Венеція і е, інших, е, деякі з них можу називати, деякі з них ще не можу називати. Слідкуйте за новинами. Програма буде дуже скоро з'являтися вже на сайті. Всі фільми. Так само за нашими соціальними мережами ми на всіх фільмах обов'язково зробимо акцент. Ну і, звісно, наші важливі теж програми, які ми будемо показувати. найбільш популярні, скажімо так, програми, які ми будемо показувати у кінотеатрах партнерських. Це, власне, скандинавська панорама, скандинавські фільми, зазвичай дуже гарна селекція буде показуватися у кінотеатрі Оскар у Гулівері. І програма Міднайт Спешл. Програма хорорів та жахів, uh -huh. скажімо так, жанрових фільмів, щоб міцно спалось. Щоб міцно спалось, так ми будемо показувати а, в кінотеатрі блокбастер а, Мол планета кіно, а, тому а, насправді дуже всього багато. Можна говорити про програму дійсно. Багато ми ще фіналізуємо деякі питання, але е, обирати є з чого, і я думаю, що молодість не залишить глядачів без класних фільмів. Слухай, ну і давай поговоримо про маленьких глядачів, да про mm -hmm. дітей. Більше того, шикарно мені здається, минулого року було проведено конкурс дитячих фільмів, так якщо не помиляюсь, так в розкажи про дитячу програму, да бо я думаю, хто побачить на youtube каналі наше інтерв'ю і почує на радіо Kyiv FM, mm -hmm. зацікавиться і обов'язково з дітьми прийде і подивиться Тепло, сонячно, Київ, Вайнот. Цього року дійсно ми продовжуємо нашу прекрасну традицію програми Teen Screen, дитячої програми, яка буде показуватися на арці Дружби народів в ранковий в обідній час. Тобто теж ряд фільмів ще фіналізується, програма майже скоро з'явиться на сайті. Дійсно, запрошуємо містян з дітьми переглянути ці фільми, тому що фільми в першу чергу. І це взагалі вони дуже співпадають з місією молодості. Якщо місія молодості це там ставити питання і, можливо, іноді навіть знаходити на них відповіді для дорослого глядача, так само це і для малого глядача. Це питання, які на сьогодні хвилюють підлітки в першу чергу, так? дітей, як вони формуються, як вони взаємодіють, соцмережі. Насправді пропоную дійсно всім, як тільки з'явиться програма, переглянути, обрати один фільм. І спробувати, тому що це прекрасна можливість влітку на відкритому просторі під аркою дружби народів побачити прекрасне кіно і провести гарний час з дітьми. Клас, клас. Слухай, Ну і я знаю, що ви будете також робити акцент на класиці, бо за вашими. Дослідженнями за вашими даними молодь це ближче і ближче йде до класики, в тому числі. ви більше концентруєте увагу на італійському кінематографі, там, де деякі також будуть проекти, чуть-чуть про це давай поговоримо. У нас дійсно в контексті класики, кінофестиваль досить широко представлений у різних програмах. В першу чергу це програма сторіччя угу. присвячена власне сторіччям видатних культурних. Діячів і митців, ну от, наприклад, я можу сказати, що там в програмі стріччі буде фільм, присвячений Маріо Ланса. Тому що сторіччя його наближається, так і ряд ну низці інших культурних діячів також буде програма «П'ятидесятиліття молодості, яка покаже низку фільмів, які були вже на молодості, які перемагали на молодості, і які, які насправді нашому глядачу вже сподобалися, і можливо він прийде подивитися його ще раз. Таким чином, ми хочемо відзначити 50 десятирічну історію молодості. Зокрема, скажу, що е, фільмом відкриття кінофестивалю буде фільм Вавилон 20 mm -hmm. і е, переміг на молодості так. у 79-му році. Е, на церемонії відкриття, я сподіваюся, будуть присутні е, члени знімальної групи цього фільму. І важливо також сказати, що цього року е, 80-та е, річниця е, Миколичука. Е, тому е, Насправді це важлива штука, що ми, ми, ми повертаємо українське кіно з класики також. Ну і зокрема, це класичні фільми. Ми зараз дійсно робимо проект з італійським інститутом культури, італійські італійської кінокласики у кінотеатрі Жовтень. Він ще діє. Він якраз завершиться 28 го числа перед mm -hmm. фестивалем. перед Вперед. Так. День. Клас, так, давай. сьогодні у нас ще показ фільму Запах жінки. Якщо встигнете на сьому годину в жовтень, встигайте. Ну і звісно, на кінофестивалі також будуть представлені і італійські фільми. Зокрема, ми показ, покажемо фільм Смерть Венеції. А, і обов'язково також приходьте дивитися. Знову ж таки, як, як я й казав раніше, програма кінофестивалю, вона дуже... Різноманітна, і вона для різного глядача, так. Тобто можна прийти на класику, можна прийти і на хорори, можна прийти і на авангард, і можна прийти на романтичну комедію. Такі фільми також будуть. Але, звісно, це все авторське кіно, і, можливо, в деяких випадках воно вимагає трошки більшої підготовки, так, навіть емоційної. Але. Це знову ж таки повертаючись до нашого минулорічного слогану, який цього року залишається актуальним, кіно не без питань. Так. Класно. слухай, я не можу не спитати. Да, в мене знову таки є mm. питання щодо заходів безпеки. Зараз у часи пандемії це супер важливо. і знову ж таки, хто нас почує, хто нас побачить, вони мають розуміти, що, наприклад, заповненість залів буде обмежена, та заповненість літніх майданчиків також обмежена і а, поспішити взяти абонементи квитки, можливо, так спланувати свій візит на молоді mm. щодо заходів безпеки. Розкажи це та також цікавить кіноманів. Звісно, ми будемо дотримуватися всіх вимог адаптативного. Карантину. А, саме тому ми збільшили кількість локацій, кількість екранів, на яких ми показуємо кіно, а, тому що заповнені в залі буде 50%. No. Ми будемо за цим сурово а, слідкувати. Також у нас буде, звісно ж, масковий режим, температурний скринінг на локаціях. Ну і навіть в кінотеатрі просто неба, також розсадка. і Планування все робиться з дотриманням карантинних норм, mm -hmm, mm -hmm. хоча ми там і на відкритому повітрі. Це в першу чергу. Ну і звісно, для тих, хто ну, дійсно вже не хоче е наражати себе на ризик е кінотеатру. Хоча, я повторююсь, кінотеатр за карантинною розсадкою з дотриманням норм, це супербезпечне місце, і кінотеатри повинні працювати, тому що їм дуже зараз важко. А, але якщо ви дійсно переживаєте наразитися на ковід, у вас є прекрасна можливість переглянути фільми онлайн на а, конкурсні лише на жаль, але м -м, фільми онлайн на платформі молодість.com, вони запустяться з 29-го числа з відкриттям кінофестивалю. Обов'язково заходьте. Слухай ну клас. буквально ще кілька хвилин в нас залишається. Ти знаєш, я хочу також спитати про спецподії, спецпокази. Ти багато про них казав минулого року. Я відвідав індустрійну секцію. Це угу. майстер-класи відомих кінометців і так далі. Що із цього знову ж таки побачить люди, які творять кіно, знімають кіно да, або з інших суміжних сфер. Що для них для да, буде на цьогорічній молодості? Дякую за це питання. Насправді це річ, якою ми хочемо пишатися цього року індустрійною секцією ми підійшли до неї з іншою філософією. Як я казав на початку, фестиваль повинен стати місцем, де народжуються правильні рішення для кіноіндустрії, uh -huh. тому ми готуємо індустрійну секцію за участю як українських профі, а, так і за участю наших іноземних гостей, тому що вони. Будуть і це представники як міжнародного журі, теж не можу ще сказати їх імен, тому що ми їх хочемо оголосити, Так але це дуже круті представники журі. Ми ними теж дуже пишаємося. Так і ряд панельних дискусій круглих столів також має відбутися на індустрійній секції, присвячених кешрібейтам, присвячених фестивальної культурі і. Тому що відбувається сьогодні з кінофестивалями в Україні, тому що ми, принаймні, хочемо заявити заряд тих проблем і проговорити їх ще раз. І, можливо, можливо, ми знайдемо якісь певні рішення. Ну і звісно, індустрійна секція цього року безпрецедентна, тому що у нас відбудеться аж три пітчинги під час кінофестивалю. А пітченги це фактично створення нових проєктів, початок народження цих нових проєктів. А це такі проєкти, як b b 2 Бітубюдок з нашими шведськими партнерами, документальний пітчинг, серіальний пітчинг, який ми робимо з нашими партнерами. Мегого, один плюс один який в ТБ для народження серіальних проєктів. Ще здається, подача відкрита, тому перевіряйте. Ну і традиційний ринок, міжнародний ринок копродукції, бо от мітінг, на якому також народжується. Круті проекти, деякі з яких ви певно знаєте, деякі пічилися вже в нас, але називати їх не буду. Перевірте, це цікаво. <світ> Боже, гліб інтриган сьогодні прийшов. Так. Багато чого розказав, але ще має інтригу. Ну то має ще, скільки в нас там два тижні, да, по суті, там трохи більше двох Фактично, тижнів. Так, але у так, будь-якому разі народ буде слідкувати. Народ слідкуйте. Да, всі ті, хто нас побачить, і почує, слідкуйте за анонсами, що там буде відбуватися у молодості, і точно ви дізнаєтесь, куди і як можна сходити. Власне, називає. Ершні нашої розмови скажи, будь ласка, що до слогану кіно не без питань минулорічний, що залишається, а що і змінюється? Бо я бачу ваш вражаючий кампейн, Ну він так бух вибухнув. На чому робити акцент, щоб люди запам'ятали цей ювілейний фест? Кіно не без питань, звісно, залишається завжди з нами, тому що воно завжди не без питань. Цього року ми з новим слоганом. І я всім пропоную його запам'ятати, тому що він дуже крутий у роздумах над вічним. Не пропусти молодість. Класно чекаємо вас, не пропустіть молодість. Ми справді готували для вас класну програму. Ми готуємо класну індустрійну програму. У нас буде купа фільмів, яких ви ніколи ніде не побачите, тому а, не пропустіть. Друзі, не пропустіть молодість. Це вам каже заступник гендиректора кінофестивалю Гліб Роченков. З 29 травня по 6 червня в Києві на різних локаціях відбудеться ця кіноподія. А власне всю інформацію знайдете в мережі. Гліб, дякую тобі. Дякую, натхнення вам. у підготовці у серйозних роздумах? Треба завжди пам'ятати про кіно. Ви також про нього пам'ятайте. Звати мене Микола Полосін. Це програма кіно Київ. В ній ми говоримо про кіно, яке насичує нас і дає більше приємних вражень. Вже побачимось наступного тижня. Ну, а все необхідно, ви знайдете і на нашому youtube каналі, і на інших наших платформах Київ -ФМ». Ну а з глібом ми ще побачимось обов'язково. Обов Готуємось активно до молодісті. 50-ї ювілейної. Саме Дя так. Дякую тобі. Дякую тобі. Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосів в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінокофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФМ.